Доброго дня. На годиннику 13:30 у студії інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На 12-й годині у Хмельницькій області немає хворих з офіційно підтвердженим діагнозом COVID-19. Наразі є підозра на коронавірус у молодого чоловіка, який днями повернувся з Чехії. Про це Суспільному розповідає головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна. За її словами, чоловік госпіталізований у Ізяславській районній центральній лікарні. Він ізольований. Наразі його стан неважкий, додає Оксана Підубна. Вона каже, що у пацієнта відібрано кров на аналіз, який зараз буде доставлений до Хмельницької міської інфекційної лікарні на дослідження на предмет наявності у чоловіка вірусу COVID-19. Пільговий проїзд у громадському транспорті Хмельницького не відміняли. Про це у коментарі Суспільному розповів виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурєв. У відповідь на його інформацію, що шириться у хмельницьких групах соціальних мереж, Сергій Шепурєв додав, що під час карантину в Хмельницькому від учора тимчасово зупинився рух великогабаритних автобусів та окремих маршрутів. За його словами, таке рішення ухвалене для зменшення пасажиропотоку. Тимчасово зупинити рух такі маршрути: номер 2 вулиця Північна Ракове, номер 12 школа, номер 18 вулиця Щедріна, номер 21 Катіон автостанція номер 1, номер 22 Катіон Озерна, номер 51 Катіон Ракове, номер 19 Ракове Озерна, номер 55 Лезнево Ракове. Нагадую, у громадському транспорті, який продовжує курсувати Хмельницьким, від учора почали діяти обмеження щодо кількості перевезення пасажирів, згідно з постановою Кабінету міністрів. За словами Сергія Шепурєва, в приватному та комунальному громадському транспорті не дозволяється перевозити більше як 10 осіб одночасно. Про те, що кількість пасажирів перевищена, має повідомити водій або кондуктор. У Хмельницькому СІЗО діє обмеження на прохід відвідувачів, окрім адвокатів та правозахисників. Про це Суспільному розповідає заступник начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадим Остапюк. Додає, тим, хто приносить передачі ув'язненим та засудженим, вимірюють температуру, а самі передачі ретельно оглядають та за можливістю дезінфікують. Призупинено деякі етапування засуджених та ув'язнених. Розроблені такі заходи, як з числа засуджених відділення господарчого обслуговування, складена дружина, санітарна дружина, яка постійно кожні 2 години проводить санітарну обробку приміщень масового скупчення засуджених та ув'язнених. Заборонено короткострокові та довгострокові побачення з засудженими та ув'язненими. Тільки дозволено побачення з фахівцями в галузі права та захисниками, такими як адвокати. За словами Вадима Остапюка, ув'язнених та засуджених, які утримуються у Хмельницькому СІЗО, наразі намагаються не вивозити навіть на суди. Пропонується така форма, як відеоконференція з судами. В більшості застосовуємо таку форму, але якщо потрібно продлити строки тримання, адже це СІЗО особи ув'язнені, то такі люди вивозяться на суди з дотриманням мір безпеки. І так же само при прибутті обратно в установу в них проводиться температурний скринінг. В нас в установі створено камери для тимчасово утриманих транзитно-пересильних. Якщо є якісь признаки, що особа там може переносити коронавірус, вона відселяється в віддільний бокс-ізолятор, вони в нас передбачені, але на сьогоднішній день таких випадків немає. Новоприбулі особи утримуються в відокремлених камерах, 14 днів, до 14 днів карантинні заходи з ними проводяться. Передачі приймаються в встановленому законом порядку, поки що на це обмежень немає. Ми продовжимо інформаційний випуск новин. Від сьогодні, 19 березня, ЮА «Поділля» долучається о 13:40 до національного марафону на Суспільному під назвою «На карантині». Марафон триватиме попередньо до кінця карантину, щонайменше до 3 квітня. Щодня по буднях з 12:30 до 16:15 з 2 випусками новин на першому – о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірах усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на ЮА «Поділля». У Хмельницькому сьогодні не буде води на вулиці Болбочана, 4, з 10 години ранку до 17 години вечора через ліквідацію пориву водопроводу на цій же вулиці. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, також призупинено водопостачання на вулиці Зарічанській, 24, у зв'язку із заміною водопровідних мереж. Наразі це усі новини на дану годину. Зустрінемось о 17:00.